Просто, коротше, кажу так. Перед переглядом даного відео поставте палець вверх, підпишіться на канал, якщо ви ще не підписані. І що? Просто від відео, бля, насолоджуйтеся процесом, коротше. І що? Ніхуя. Всім привіт, з вами Остер. Сьогодні ми зіграємо в ігру під назвою The Turning Test. Давайте почнемо. New game, бля, ясно. Ігра, по ідеї, має нагадувати портал там, типа, всякі, бля, головоломки, всі діла. Пролупилася від криосну, бля. Криосон. Morning, Ava. Доброго дня. Your wake-up has been sanctioned by the ISA. We lost contact with the ground crew 400 hours ago. We have tried to establish further communications, but we are not getting any responses. Yes. Yes, of course. Боже. Любит мені подібна музика. Блядь, так любить, що піздец. Ой, ой, маленько плече пролагало. Чуть-чуть. Трошка. The ISA has made the executive decision that you report to the surface post-haste. You are our emergency response. What exactly is the emergency? The ground crew found an organism the ISA believed to be dangerous. Ёпта. We need to re-establish communication. Опа, опа, ручки. Ручки є. А ножок нема. Так, закрито, закрито. Боже, яка файна музика. Я не знаю, так розслабляє. Боже, люблю космос, бля. Люблю вообще щось таке пов'язане з космосом. Ну, правда, не типа стратегії, бля. Окей. We are going to take a lander to Europa. Make your way to the docking station. Йдемо далі, блях. Відкриваємо заглушку. Дверечки. Так. Бам-бам-бам-бам-бам-бам. Чи будуть цікаві якісь підвохи такі в портал, блядь, що машина буде хотіти мене убити? What's the ship's status? I have performed the necessary check. The Europa lander is ready to launch. Я, якщо щось, коротше, мало їх розумію, ну, надіюся, що вам переводити не треба, бо в перекладі я не сильний. Так. Docking bay. Де там, де зелене? Садимся, садимся. Бля, гонсько. Люблю подібне. Retro? Go. Fido? Go. Guidance? Go. Retro? Control. Yes, go. Of course. Telcom? Go. Then we are go for launch initiated. What? Такое креп. Go, go, go. In Mesa. Go. Сонце, бай. Чи то Марс? Що то такое? Engaging retrofire. I'm running the program. 80 degree delta pitch to 88 degrees absolute. Короче, десь приземляємося, не знаю, на якусь планету, чи що то такое, бай. Нагадує мені, короче, фільм Oblivion. Або, як його? Open the door. Ще як він ще називався? Welcome to Europa? Як називався то? Не Star Trek, боже. Ясно, Star Trek. Що то тут таке? ІСА, типа як НАСА, але ж то ІСА. Знаєш, мені всередину до цієї хрені? I don't know what I'm done today. Is it, bitch? To withstand the seismic activity in and around Thera Magula. It appears the ground team have manipulated these modules. Да, кажу, вона похожа і на то. Щось мене сканує, бан. I served as the mind of these operations. Ага. I arrived first on Europa. So, robotics. Так, ну поки що. I wonder why the ground team has changed these rooms. I have a hypothesis. These rooms are Turing tests. Turing tests? Я можу з ним лізти? Я не можу з ним лізти. Да, я пересидити треба було. Я думав, там стекло, типа, не можеш перекласти. It's too easy test. We need something. Ми тяжкоє чуть-чуть. They really have completely repurposed these rooms. I am quite impressed. А, типа... What were they used for before? Most of them were... Опа, рычажок вниз. Чекай, як то я тепер маю так зробити, бля? Забрати відсіч і закриваються двері. Таке можу просто... Боже, ясно, господи. Пс. Я знаю як. Ізі.
Просто зараз меняю местами, стреляю сюда. Все ставлю туй. Лол, так я имба, пацаны. Изи. Один є. Є ще один. Вау. Ага. Я понял. Боже, яким ся напуде. Думаю, що роздавило мене. What does not add up? If there was an accident. Бля, слізком. Слізком. Чого-то слізком сложно. Что за бред? Одно и то самое. Супер, блядь. А! Так теперь просто захожу сюда, изи, забираю эту штуку, стреляю сюда. Изи! Головоломочки! All of my knowledge divided into two separate branches. I continue to learn on the satellite and I continue to learn on the surface. Ага, я просто merge the knowledge to create a timeline of what's happened here. But there are incongruities between these memories. Conflicts. А я знаю як. It's easy. To art easy. Забираем сюда, стреляем сюда, ставим его так. Опа, головоломочка убийства. А дальше что? А, видаю нарост туда. Забираю витязь, стреляю сюда. Нормально. Забираю, опускайся. Стреляю, поднимайся. Easy. Are easy. Имба. Прикольна игрушка. Хоть нема типа ніякого экшена, но думати мозгами треба, розумієте? Розумієте чи не розумієте, так? Ой, сказав бідняк. Бля, я би щось захавав, якщо чесно. Бля, якби я ще розумію, що вони базарять. Як мене це вбили? Кріс здох. Треба взяти куб нахуй. Скочите сюда. Имба. Имбо. Имбо. I am the имбо. Ага. Если бы было так все просто было, на. Закрыть? Бля. Фак! Идеально. Дебил. А я не могу достать. Ё-моё. Как забрать куб? Имба. Имба, имба. Открываются дверки, я забираю всю херню. А дальше что? Вопрос. Никак я это не заберу. Ты что гонишь? Забрал. What I'm done for you? Which Chinese words to pass back through the slot in the wall as a response? Wow. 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 Вау. Мене убіє? А, попаю. It looks abandoned. Де вообще всі, блядь? Вимерли нахуй, чи шо, блядь? Боже, та це багато... Щось гет імбова ігрушка, блядь. Так, чекай, чекай. Мені треба... Витязь. Забрать сюда. Боже, это симба. Добре, треба. Витязь. Сюда. Ты шо гониш, бати? Лол, блядь, просто шо?
Не! О, ясно, бля. Оп. Оп, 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 оп. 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 Добре. Наступне питання, бля. А, все нормально. Все чётко. Пацани, яка чітка гра, блядь. Советую пограти всім просто, всім любителям головоломок, блядь. Накіко чітка ігрушка, блядь. Просто важить 5 гіг, пацани, блядь. Блядь, пацани, казав, Tom is watching. Оооо. Кажу, блядь, Tom буде щось... Що це таке? Нахуй це роблю? Хуйня. Tom is watching, Tom because аутист, блядь. Короче, я так понял, що частину йду хуя. Знаєте, що я вам скажу? Хочу світло, блядь, може... Мешка упала, пиздато. Чекайте. Блять, ти припоміш розібати, сука. Короче, пацани, не знаю, кому полюбився, типа, летсплей. Ви ставте лайки, типа, підписуйтеся на канал, типа. Ні, знаєте що, бля, я на початку покладу. Ніхуя, ви, бля. Що, бля? Я за передачу. А вам щастя, здоров'я, успіхів ночі. Ні, і всього найкращого. Удачки, пацани.